Біля Рівного в ДТП загинула 3-річна дівчинка. Смертельне ДТП трапилося 18 жовтня близько 22-ї на трасі Київ-Чоп у селі Колотинка Рівненського району. Водій позашляховика Тойота порушив правила дорожнього руху та зіткнувся з вазівкою. Винуватий з ДТП був на підпитку, кажуть у поліції. Постраждала внаслідок зіткнення 3-річна дитина з вазівки. З місця події її забрали медики на кареті швидкої медичної допомоги, однак врятувати дитину не вдалося. Важкі травми має і водій цієї автівки. А ось водій Тойоти та його пасажирка не постраждали. Нетверезому керманичу загрожує тепер від 5 до 10 років позбавлення волі. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що водій автомобіля Toyota, грубо порушуючи правила дорожнього руху, перетнув подвійну суцільну лінію розмітки та виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся з автомобілем ВАЗ, який здійснював маневр повороту ліворуч. Водія, який спричинив ДТП, що призвело до загибелі двох людей, затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Під час проведення освідчення на предмет алкогольного сп'яніння прилад Рагер показав 1,02 проміле, що у п'ятеро перевищує допустиму норму.